Славуті, княжому місту, виповнюється 400 років. У порівнянні з сусідніми містами Ізяславом та Острогом, яким уже понад 9 століть, Славута – місто молоде, проте воно має статус історичного. Торкаючись витоків будь-якого поселення, найперше напрошується питання – де, коли і ким воно засноване, чому має таку назву? У випадку зі Славутою тут досі точаться наукові спори. Дослідники, не маючи доступу до джерел, переважна більшість яких знаходиться в архівах Польщі, адже наш край в той період був складовою частиною польської держави, висловлювали різні припущення та гіпотези. Деякі з них претендували стати науковими фактами. Так тривало впродовж всього 19 та 20 століть. І лише починаючи з 21 століття, коли до вивчення історії Славутчини долучились науковці, історичне минуле стало проглядатись чіткіше та виразніше. Більше того, стало можливим виправити помилки у дослідженнях, які торкаються в першу чергу місця і року заснування Славути. З легкої руки архіваріуса Славутського архіву князів Сангушків, який жив і працював наприкінці 19 століття, довгий час вважалось, що дослівно Славута як село основано було около 1634 года на місці существуючих здесь до того времени двох поселений – Діражні і Волі. Якраз ось тут автор допускається подвійної помилки і щодо року заснування, і щодо заснування міста на базі одразу двох сіл. На тепер дослідники сходяться у думці, що заснування містечка Славутин – це перша назва Славути – на базі одночасно двох сіл – Деражня і Деражня Воля – неможливе, виходячи вже із їх розташування. Станіслав Ковальчук, краєзнавець і автор книг з історії Славути, показує ту територію у межах сучасного міста, що є не просто історичною його частиною, а могла навіть додати до віку Славути майже 100 років. Насамперед ми знаходимося з вами на площі, яка не має певної назви, хоча б її можна було б назвати площею Деражня, тому що це центр бувшого першого села Деражня, яке сьогодні входить до складу Славути. Воно війшло в Славуту тільки після, майже в кінці 18 століття. Через це ми не говоримо конкретно про Деражню як місце заснування Славути, тому що вона війшла пізніше в заснування Славути. І так, село Деражня розміщалося ось в цьому районі. Ми зараз за мною центральна площа. До речі, ще тут збереглася пошта. Цей цікавий будинок тим, що колись пошта була в центрі населеного пункту, і саме від пошти врахувалося відстань до інших населених пунктів, від пошти до пошти. Тут площа, вона не мала своєї назви, сюди сходилось декілька вулиць. Бачите, сьогодні є вулиця на Фаянсовий завод, слідуюча вулиця Меньківська, вона колись називалася вулиця також Меньківська, слідуюча вулиця називалася Сліпа, вона не мала виходу. Вулиця, яка йде до 4-ї школи, мала назву вулиця Перемишельська. Ну і ще вон є тепер вулиця Кочубинського, а вулиця, що йде сюди вниз до ресторану «Україна», мала назву Деражнянська вулиця. До речі, село Деражня відоме з 1520 року. І якби ми вважали, як дехто вважав колись раніше, що Славута заснована на базі двох сіл, тоді ми мали б говорити про те, що Славуті незабаром буде 500 років. Ми ж говоримо про 400 років. Отож, село Деражня, що було розташоване під Славутою, розміщалося на правому березі одноіменної річки Деражня, тепер Утка, від вулиці Меньковецької до вулиці Перемишельської, нині це частина вулиці Миру. Центром села слугувала названа площа, на ній стояв костел, нині на його фундаменті – офісне приміщення. За моєю спиною стіна бувшої друкарні, і ця стіна стоїть саме на фундаменті існуючого раніше
костелу. Цей будинок стояв ще десь після війни. Він був спортивним залом для медичного училища, яке розміщалось в приміщеннях бувшої зубної поліклініки, старої зубної, як ми привикли говорити. І якщо село Даражня увійшло до Славути за півтора століття згодом по її заснуванню, то у її витоку залишається згадувана Даражня воля. Село лежало на лівому березі Утки і охоплювало територію, центром якої є сучасна площа Тараса Шевченка. Ми з вами познайомилися з місцем, де було засновано село Даражня. А на початку 17 століття поряд, на відстані приблизно 1 кілометр, виникло друге поселення – Воля Даражня. До речі, дехто сьогодні намагається говорити про те, що це одне і те ж саме село. Це абсолютно невірно. Раз було село Воля Даражня, а це офіційна назва, вона зустрічається ще на початку 17 століття, значить воно могло виникнути тільки біля Даражні, тому що воль виникало дуже багато, але і вона кожна виникала при якомусь іншому селу. Навіть сам факт назви села говорить про те, що існувало не одне село, два. Сьогодні ми зупинилися зараз на місці, де падає річка Утка в річку Горінь. Це місце не випадково ми вибрали, тому що люди, коли засновували село Даражня Воля, то думали, що робити. Село виявилося захищеним від зовнішніх ворогів двома річками. З півночі його захищала річка Утка, колись тоді вона називалась Даражня, а з заходу і з півдня село захищалося річкою Горинь. Село Даражня Воля вперше згадується у писемних документах від 1617 року, коли за дослідженнями доктора історичних наук Ірини Ворончук воно зазнало нападу від татар. Відтак, керуючись принципами історичної науки, саме дату 1617 року можна вважати датою заснування Славути. Додамо, що з 1890 року історики, а за ними і краєзнавці, послугувались датою 1634. Вона навіть певний період була і на гербі Славути. До того часу, коли у 2003 році кандидат історичних наук Андрій Заєць вказав на документ від 23 квітня 1633 року, пов'язаний із селом Славутин. Цього числа власник села, князь Юрій Заславський, видав дозвіл на осадження містечка Славутин на землях Новозаславських. Відтак, дата 1633 змінила дату 1634 на гербі Славути і до недавнього часу вважалась офіційною датою заснування міста. Доти, поки не піддав сумніву достовірність та об'єктивність такого твердження Станіслав Ковальчук, посилаючись на першу писемну згадку про Даражню волю від 1617 року. Тоді і тепер його погляди розділяли не всі дослідники. Дискусії з цього приводу точаться досі, та краєзнавець свою позицію аргументує наступним чином. Щоб заперечити заснування Славути на базі Воля Даражня, дехто додумався вже в минулому і в цьому році стверджувати, що місто Славута засновано на голому місці, тобто не на селі Воля Даражня, а просто на пустирі. Це абсолютно не відповідає істині, тому що вже, якщо місто осаджене в 1633 році, то вже в 1637 році зроблений опис міста Славути, де сказано про те, що існувало 4 вулиці, площа існувала, 435 будівель існували. Звичайно, що за 3 роки не могли побудувати 435 будівель. Крім того, місто мало вже свій замок. Ось ми зараз знаходимося на території, на острові, на річці Утки був острів. За мною там є гребля, це одна гребля, а трошки ближче сюди до центру буде друга гребля. Ця площа займає приблизно 2 гектари. Сьогодні тут розміщена прохідна бувшого суконної фабрики і ось цей магазин «Сенс-сервіс», біля якого ми стоїмо. Фактично, тут було і укріплення, були, сплошна стіна була, тут були і брами. 4 брами було на цьому рукаві річки Утки.
стояло двоє воріт, дві брами стояли і на слідуючому. І ця дорога проходила саме через цей отрів у місто. Для того, щоб проїхати в місто, треба було проїхати чотири брами тільки з однієї сторони. А з другої сторони, біля паперової фабрики, там ще чотири брами стояло. Місто було мало повністю огорожу. Я хотів би звернути увагу жителів Славути, що сьогодні в Славуті є два острови на річках, що рідке явище таке. Один біля острів біля паперової фабрики, а другий острів ось тут, де магазин, на якому стоїть магазин «Сан-сервіс». Центром села Воля Даражня слугувала Ринкова площа. Нині це площа Тараса Шевченка, де збереглося небагато пам'яток тієї доби, та все ж вони є. Ми зараз знаходимося на площі другого села, села Воля Даражня. Сьогодні цю площу в цілому ми називаємо площа Тараса Шевченка. Колись вона називалась Ринкова площа. За мною приміщення торгові ряди. На торгових рядах в кінці, це видовжена підкова, на кінцях якої стояло двоповерхові прибудови, це ратуша міста Славути. На околиці площі, на схід, стояла церква. Колись тут кипіла жвава торгівля. Натомість сьогодні торгові ряди, які зазнали незворотніх змін, зберігають дух епохи лише у підвалах з кам'яними склепіннями, що наразі закриті для огляду. Інших будівель на площі того часу не було. На околиці згодом збудована церква. Ми зараз з вами знаходимося на території так званої Ринкової площі. Вона з усіх сторін була огорожена будинками, магазинами і житловими будинками. А сама площа пустувала, на ній стояли тільки торгові ряди. Сюди приїжджали люди з кіньми, і тут проходила жвава торгівля. На краю площі стояла церква Різдва Пресвятої Богородиці. Вона побудована в 1819 році. Треба сказати, що в Славуті існувала до цього церква, але вона була на кладовищі. Вона була дерев'яна і вона з часом зруйнована. Викликає інтерес і походження назви міста. З цього приводу існують легенди і наукові гіпотези. Усна народна творчість приписує походження назви Славута словам «славна» і «гута» від слова «гутництво» або «скловиробництво», але його у 17 столітті в даній місцевості не було. За іншою версією, Славута завдячує словам «славна» і «утина» – місце утечі від панів. А ще імені приписують поняття «славна місцевість». За більш вірогідною гіпотезою, назва міста пов'язана з прізвищем його засновника – князя Юрія Заславського, який виявив бажання увіковічнити рід Заславських ще в одному імені міста – Крем'язяслава. Зробити це було неважко, адже слова «Заславський» та «Славута» – однокореневі. На користь цієї версії існує дотичний історичний факт. Того ж 1633 року князь Заславський видав дозвіл на заснування неподалік від Славути ще одного містечка – Ташков. Ця назва пов'язана з прізвищем слуги князя Ташковського, який і осадив Славуту. Нове містечко не розбудувалось, але й нині існує село Ташки Славутського району. Надзвичайно багатий пласт історії Славути пов'язаний з князюванням роду Сангушків. Та ця розповідь вимагає окремої передачі, як і період радянської доби та новітнього часу, де трагічні сторінки переплітаються з героїчними, де здобутки і втрати залишили свій слід і донині. А місто 4 століття поспіль залишається красивим своєю неповторною природою та людьми, щирими та привітними.